Про перспективи розвитку туризму в регіоні і не тільки говорили фахівці туристичного супроводу, які зібрали в сесійній залі Мукачівської міської ради. Серед головних питань – співпраця екскурсоводів з майбутньою Мукачівської ОТГ. В ході зустрічі всім присутнім було запропоновано долучитися до формування робочої групи, головне завдання якої – фіксувати проблеми галузі і пропонувати шляхи їхнього вирішення. Для цього потрібно робити робочу комісію таку між нами, тобто вона не буде поки що формальна, так? Але потрібно, я тепер говорю Мукачеву, Мукачевську ОТГ, хто має можливість, бажання, але не щоб один раз прийшло, ідея закинута, але вже реалізації на помазі, а мені задають питання, а я не знаю, я можу вам дзвонити, як ви ваше бачення. На зустріч прийшли й заступники міського голови, яким фахівці туристичного супроводу намагалися донести найактуальніші проблеми галузі, які стосуються безпосередньо Мукачева. Давайте підійдемо до палацу, який є унікальним в Україні, Білий палац. Плесінь, огорошується штукатурка. Біля 20-ї школи фонарний стовп стоїть, ржавий фонарний стовп. І біля нього бордюрна така клумба, на якій зарошує центр міста. Ну, невже нема в місті Мукачеві одної людини, якій зранку можна поставити задачу? Стосовно вивісок. Якщо в Україні була ця проблема, я пам'ятаю, навіть ціла боротьба виникла стосовно вивісок, як має виглядати корзо, то наше корзо так само має мати і справді якийсь доведений до одного логічного завершення. Це дзвонять уже іноді за півроку і бронюють, що ми хочемо до вас приїхати. Але вони приїжджають на Різдво, а на Різдво в Мукачеві нічого. Там 6 годин, не те, що все закрито, вимирає все місто. І хотілося б, щоб хоча б кілька десятків, може бути, людей відкрили щось на зразок Різдвяного ярмарка. В кінці кінців є з кого наслідувати той же самий Львів, ті ж самі Угорщину там, чи Словаччину. Стовпи із цілими гніздами отих дротів. Навіть у центрі на всіх вулицях не дають можливості сфотографувати. І тому треба знову застосовувати якісь фоторедактори для того, щоб це все прибрати. Присутніх запевнили, на всі питання увагу звернуть, також наголосили на важливості співпраці. Була така вибрана концепція, коли прийшла нова конвенція, нові депутати, що ми більшість все-таки в центрі фактично нічого не робилося масштабного, тобто більшість сил були справлені на райони, на спальні райони. Тобто ми фактично доходимо зараз до 20-го року із внутріквартальних проїздів, із майданчиків дворів у центр міста. І вже фактично 21-го року є така велика концепція в реконструкції цілого центру міста. Тому налаштовані на співпрацю, тому хочемо розвивати ОТГ. Хочемо, щоб люди приїжджали до нас, бачили те, що в нас є. Ще одним цікавим питанням зустрічі стало обговорення діяльності та співпраці з новою структурою у сфері туризму, а саме центром сталого розвитку Карпат. В найближчій нашій перспективі це створення, започаткування школи сталого зеленого туризму, також започаткування академії гостинності, яка б працювала із закладами, які приймають туристів, готелями. Ну і також це створення інтернет-порталу, який би допомагав туристам в українських Карпатах. Окрім того, екскурсоводам розповіли про нові гастрономічні послуги в Ужгороді та на Закарпатті. Загалом будете здивовані, але наш край може запропонувати туристу не тільки бограч. Турист обов'язково мусить зацікавити галасовий, туриста мусить зацікавити перкелти різні, галушки, от не галушки ті, які готують в Україні, а галушки от наші. Різні ковбаси, різні гурки, причому не з рисом, а з гречкою, тому що це або з перловкою, це взагалі більш притаманно для нашого регіону. Словом, є багато чого нам показати. Організатори та учасники зібранням залишились задоволені. Є певне розуміння, що мають формуватися локальні туристичні організації, які об'єднують у собі одразу кількох учасників ринку, це і екскурсоводів, це і туроператорів, і готельєрів для спільного вирішення проблем, тому що є певний спектр питань, які міська влада зі свого боку може вирішувати одноосібно, є певний спектр питань, які учасники ринку можуть вирішувати самостійно. Однак є ціла купа наболілих проблем, які можна вирішити лише разом. Це не останнє засідання екскурсоводів цього року. Вже за місяць пройде виїзна зустріч «Середній Ужгород».